На цих кадрах зафільмований знаковий момент. У 1961 році був виведений на орбіту Землі перший у світі космічний корабель-супутник «Восток» з людиною на борту. Юрій Гагарін вписав своє ім'я в історію, а 12 квітня тепер відзначається як День авіації і космонавтики. У Кривому Розі вже сьомий рік свято відзначають, проводячи всеукраїнську науково-практичну конференцію. У нас подано уже 72 заявки из 8 учебных заведений. Цель и задача, естественно, этой конференции – это объединить одаренную молодежь и дать им путь, дорогу в дальнейшем развитии. Традиційно ця науково-практична конференція не обмежується виключно локальними масштабами. До Кривого Рогу знову з'їхалися представники різних міст України – Слов'янська, Одеси, Кременчуга, Дніпропетровська, Запоріжжя. Гості кажуть, із задоволенням повертаються сюди знову і знову, адже і рівень заходу високий, і гостинність криворіжців завжди на висоті. Ми давно вже співпрацюємо з Криворізьким авіаційним коледжем. Ми займалися спільною научною роботою і в своє час тут навіть організували таку практичну роботу для студентів, яка стосувалася методів нерозрушаючого контролю елементів і конструкцій авіаційної техніки. Ми займаємося там голографічними різними задачами научними. Поряд з гостями з інших міст набувають досвіду і доморощені таланти. Для них участь у конференції – новий та цікавий досвід. У нас є авіамоделірований кружок, на якому дітки маленькі представляють свої роботи. Преподаватели працювали з учениками і теж виставляють свої роботи. Дуже цікаво. Після завершення пленарного засідання учасники продовжили роботу в секціях, розглядали та обговорювали різні питання – авіоніку, авіаційну та космічну медицину, нетрадиційні проекти транспортних систем, філософію та космос. Теорія теорією, але практика завжди цікавіша та наочніша. Саме тому Всеукраїнська науково-практична конференція «Авіація та космонавтика» передислокувалася з чотирьох стін на свіже повітря. Літаки, ракети та дельтаплани, хоч і не справжні гігантські версії, але цікаві та по-своєму оригінальні, потішили малечу та дорослих. А потім було підбиття підсумків і закриття швидкоплинної, але насиченої конференції. Задоволені гості Кривого Рогу прямують додому, звісно ж, запевняючи, щоб обов'язково повернутися за рік.